Не заради грошей, а для збереження довкілля. Хмельничанка Лариса Черкезова вже майже рік як у контейнері зберігає целофанові пакети, бо саме такий підхід вважає правильним для збереження довкілля. Деньги там совершенно смешные. За вот 2,5 килограмма это 7 гривен. То есть на этом обогатиться нельзя. Но все это делается не ради, конечно же, обогащения, а просто ради сохранения земли для будущих, для внуков и правнуков. Упродовж року назбирується зовсім трохи за вагою, але багато за обсягом. За приблизними підрахунками пані Черкезової, пакетиками можна було б застелити 500 квадратних метрів землі. Пакеты все равно собираются не все, а только чистые мы складываем. То есть 2,5 килограмма, значит, если бы собиралось все, это было бы 5 килограмм. Это 1 квадратный километр земли, ну это приблизительно как две площадки перед кинотеатром Шевченко нашим, застелить пакетами полностью. Здати пакети можна ось тут, на пункті прийому вторсировини. Тутешні працівники кажуть, поліетилен потрапляє сюди здебільшого від підприємств. Від споживачів мало, через малу вагу. Основне, щоб вони були сухі, не з м'яса, не жирні такі, не з риби, бо то теж воно горить в переробці, поки не піддається. То основному все одно йде чи швейні цехи, чи магазини така, щоб більш пленка, а населення не дуже. Поліетилен розпадається залежно від товщини. Для деяких пакетів процес може тривати і кілька сотень років. Проте найгірше, коли целофан горить, твердять екологи. А при неправильній утилізації таке відбувається досить часто. Якщо є якісь сміттєзвалища або полігони твердих побутових відходів, на яких неналежним чином відбувається захоронення відходів, і внаслідок цього відбувається спалення. Тоді в атмосферу викидається велика кількість забруднюючих речовин, які дійсно шкідливі і для довкілля, і токсичні для людини. Згодом з поліетилену знову виробляють поліетилен. Переробні підприємства знаходяться на території області. Світлана Русіна, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.